Другий рік поспіль у Харкові організовують фестиваль «Харків Мюзік Фест». Проект «Арпіано» – перший етап цього заходу – створили з метою залучити людей до мистецтва. У різних точках міста розмістили 9 розмальованих фортепіано. На Сумському ринку, в університеті імені Каразіна, біля станції метро «Університет», на Південному вокзалі та в деяких закладах харчування. За словами організаторів проєкту «Арт-піано», саме на таких вуличних інструментах зароджувалися нові композиції багатьох музикантів з різних країн світу. Наразі кожен харків'янин може долучитися до мистецтва та продемонструвати свої здібності. Наталя Мирошниченка – студентка та випускниця музичної школи. Дівчина розповідає, минулого року вирішила зіграти улюблену композицію на піаніно в метро. Та не помітила, як зібрала навколо себе натовп зацікавлених людей. Я побачила інструмент, вирішила зіграти. Ну, мене заінтересувало це, вирішила вспомнити молодість, так сказати. Вот. І люди заінтересувалися. Підійшов молодий чоловік, познайомився, ми з ним пішли, прогулялись. У нас з'явилися спільні теми по поводу музики. Ну, стараюсь преодолеть стеснення. Люди підходять, коли я граю щось знамените, популярне, мелодії з фільмів, мелодії з мультфільмів, можливо. Харків Мюзік Фест розпочнеться 23 березня. В рамках проєкту запланували 4 концерти та відкриття дитячого музичного табору. Всі учасники, ну, участвують на личній ініціативі. Тобто у нас були не тільки художники, також музиканти, які захотіли поучаствовать, які захотіли на них поіграти. Далі ми вирішили, що чому б не в рамках благотворительності, чому б не віддати їх дитячі дома і лікарні, як, ну, інтересний арт-об'єкт. Минулого року фестиваль відбувався вперше та викликав зацікавлення у харків'ян. Цього року організатори вирішили зробити захід більш масштабним. Збільшили кількість арт-піаніно на вулицях міста та запросили до Харкова виконавців класичної музики з сольними концертами. Музика, звісно, вона якби створює їх приємне настроєння, якби і за цілий день надоїдає іноді така музика, хочеться послухати живу якусь. Да, люди играют, людям и приятно, и посетителям рынка, и работникам рынка слушать красивую музыку. Мені подобається, що класична музика ще в тренді. Організатори запевняють, упродовж кількох тижнів кожен відвідувач фестивалю зможе знайти для себе щось цікаве. Запланували концерти, лекції та форуми з європейськими артистами. Вікторія Бондаренка та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».